Проте екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка порушили ще одну кримінальну справу. Його підозрюють у державній зраді. СБУ знайшла нові докази проти екс-посадовця, які свідчать, що своїми діями він свідомо нашкодив економічній і інформаційній безпеці, а також суверенітету і територіальній цілісності України. Як відомо раніше, екс-міністра звинуватили у зловживанні владою і службовим становищем. Проти нього суд дозволив проводити заочне розслідування, оскільки сам Клименко переховується в Росії.